Україна та Німеччина є партнерами у всіх сферах життя суспільства. Але перш за все ми маємо звернути увагу на економічне співробітництво між цими двома державами. Для України економічне співробітництво з Німеччиною має значні перспективи, адже торгівельно-економічні відносини між Україною та ФРН будуються на основі взаємного інтересу. Інвестиції є невід'ємною частиною сучасної економіки. В інвестиційній діяльності України відносини з Німеччиною відіграють важливу роль, про що ми з вами сьогодні і будемо говорити. Перш за все, хотілося б відзначити, що це питання почало активно підніматися за президентства Віктора Ющенка. Як відомо, у 2005 році за його каденції було створено Україно-Німецьку групу високого рівня з питань економічного співробітництва. У відповідності до домовленостей між президентом України Ющенком та канцлером ФРН Шредером 8-9 березня 2005 року. В результаті домовленостей Україна та ФРН продовжили роботу щодо розвитку та спрощення виконання міжнародних перевезень між всіма видами транспорту у сполученні між Україною та Німеччиною, розпочали розвивати співробітництво між ПАТ «Укрзалізниця» та АТ «Дойче Бан». Ще за каденції Віктора Ющенка ми бачимо, що станом на 1 жовтня 2008 року загальні обсяги німецьких інвестицій в Україну склали 6 мільйонів 826 тисяч доларів США. За цим показником Німеччина знаходиться на другому місці після Кіпру. У першу чергу німецький капітал спрямовується у сферу промислового виробництва, зокрема у харчову, хімічну, нафтопереробну галузі, а також у торгівлі, кредитно-фінансовій сфері, страховій діяльності, нерухомості. Більше 75% німецьких інвестицій спрямовано саме у промисловість. В цей час в Україні здійснює діяльність 1414 підприємств з німецьким капіталом. Прикладами успішної реалізації німецьких інвестиційних проєктів в Україні є налагодження монтажного виробництва автомобілів «Шкода» концерну Volkswagen у Закарпатті. За наступного президента Віктора Януковича співробітництво продовжує набирати обертів. Загальний обсяг прямих іноземних інвестицій в Україну на 2010 рік склав 42 511,9 мільйонів доларів. Інвестиції поступили з 124 країн світу. ФРН проінвестувала 7005,7 мільйонів доларів до України в цей час та знаходилась на другому місці за величиною інвестицій після Кіпру. Найбільша кількість німецьких інвестицій в економіку України складають інвестиції в підприємствах промисловості. Більш за все інвестовано в металургію та виробництво готових виробів – 39,3%, вугільну промисловість – 17%, виробництво неметалевої мінеральної промисловості – 8,8%, харчову промисловість – 7,9%. Серед інших виділяють будівництво – 5%, машинобудування – 5%, транспорт і зв'язок – 4%. Проте корумпована українська влада тієї доби здебільшого використовувала ці гроші не за призначенням, через що в першій половині 2014 року можна відмітити часткове падіння кількості інвестованих грошей до нашої країни. Ситуація змінилася в 2014 році. В результаті подій Революції Гідності та приходу до влади нових політичних сил Німеччина посилює не лише політичне співробітництво, а й інвестиційне. Проте загальна кількість інвестицій до України все ж була нижчою за ту величину, яка була у попередньому десятилітті. Станом на 1 жовтня 2014 року за обсягами інвестицій, які надійшли із 133 країн світу до економіки України, ФРН посідає друге місце із загальним капіталом у розмірі 5,8 мільярдів доларів США. Питома вага Німеччини у загальному обсязі інвестицій склала 11,9%. Протягом січня-вересня 2014 року кумулятивний обсяг інвестицій з ФРН скоротився на 352 мільйони доларів США. За даними Держстату, на території України зареєстровано більше 4 тисяч підприємств з уставним капіталом, залученим з ФРН. Несприятливий інвестиційний клімат, що окутав Україну після подій в Криму та на Донбасі, корумпованість державних органів, які змогли завести ці гроші у тінь української економіки, стримували інвестиції ФРН в українську економіку, внаслідок чого загальний розмір інвестування зменшився.
У квітні 2019 року відбулися нові президентські вибори, за результатами яких до влади прийшов Володимир Зеленський. За матеріалами українського посольства у Федеративній Республіці Німеччина, до 2 січня 2020 року Німеччина мала інвестувати 1,843 мільйони доларів США, що складає 5,1% від загальної кількості інвестицій з усіх інвесторів, що вкладаються в українську економіку. Як і у попередні часи, найбільшу кількість інвестицій отримала галузь переробної промисловості у розмірі 1,174 мільйона доларів США, що складає 63,7% від загальної кількості інвестицій ФРН. 13,1% було інвестовано у розвиток роздрібної та великої торгівлі, ремонту вантажівок та мотоциклів. 4,9% у розмірі 90 мільйонів доларів США ФРН інвестувала до транспортної системи України, а також кур'єрської та поштової служби. Інша частина інвестицій була направлена до сільського, рибного та лісового господарства, науки, сфери інформації та телекомунікацій, що вивело Німеччину на четверте місце серед найважливіших інвестиційних партнерів України. Як ми бачимо, цифри німецьких інвестицій дійсно впали, але попри це ФРН залишається однією з найважливіших країн, що є інвестиційним партнером нашої держави. Негативний відбиток на інвестування, як і на більшу частину всієї економіки світу, нанесла коронавірусна пандемія. Попри це, ФРН продовжує брати участь у відновленні і розвитку української економіки. 22 вересня 2020 року на так званому «Dritte Deutschland Frühstücksgespräch» in Kyiv, що є частиною проєкту «German Ukrainian Researchers Network», було обговорено проблему покращення інвестиційного клімату України. Учасники події концентрувалися на дослідженні питання збільшення привабливості вкладання інвестицій до української економіки іноземними партнерами за умови окупації Кримського півострову Російською Федерацією та військовими діями на сході України. Також учасники подискутували про проблеми, завдані українській економіці пандемією, та дослідили позитивні тенденції щодо розвитку україно-німецького співробітництва. У висновках наші німецькі партнери наголосили, що для розвитку інвестиційної політики найважливішою умовою стане макроекономічна стабільність України у довготривалому періоді. Сподіваємося, що протягом наступних років співробітництво між Україною та ФРН лише покращуватиметься, і врешті-решт наша держава зможе за допомогою міжнародних партнерів вийти на новий економічний рівень.